Без уколу в Україні набирає обертів індустрія липових ковід-сертифікатів про щеплення. У МОЗ зазначають, це негативно позначається на епідситуації в країні та сприяє росту захворюваності. Попит на фейкові документи формують ті українці, які категорично проти імунізації будь-якою вакциною. А деякі сімейні лікарі їм у цьому допомагають, вносячи недостовірні дані про факт щеплення в систему Хелсі. Як і де можна замовити ковід-сертифікат, чим ризикують покупці документів та які людські страхи гальмують вакцинальну кампанію в Україні – далі у сюжеті. Ольга, так жінка попрохала називати себе в сюжеті, категорично проти щеплення. Каже, дослухалася до авторитетних вірусологів. Тож, аби в червоній зоні вести звичне життя, змушена була купити ковід-сертифікат. Ти дала гроші і свою дату народження, ім'я, фамілію, отчество. І буквально там через кілька днів в дії підтягується сертифікат, який нічим не відрізняється від того, що якби мені дійсно укололи цю вакцину. В Україні інтерес до фейкових сертифікатів виріс у вересні, коли уряд окреслив обмеження для невакцинованих українців, свідчить дослідження Ізраїльського центру з онлайн-безпеки «Чекпоінт». Та за статистикою пошукових запитів у Google, ажіотаж виник у жовтні, коли карантинні обмеження стали реальністю. Попит на фейкові ковід-сертифікати зазвичай формують українці, які свідомо не хочуть вакцинуватися жодною з наявних вакцин. Ці люди оперують різними причинами. Які ж саме міфи заважають дніпрянам вакцинуватися, зараз дізнаємося. У кожного своя патологія, ви ж розумієте, що у кожного є, не можна ж прививки робити всім підряд. Читав, що кажуть, і дітей не буде, і різні, що це різні експерименти. Так. А ви вірите в це? Ні, я йду зараз вакцинуватися другий раз, так що це не вірю. Безвідповідальність. Я так думаю. Насмотрелися Ютуба, я так думаю, що їх питаються слідіть за ними. Вишки 5G, ну ці всі дуже-дуже такі містичні речі. Просто мені здається, ті побочні якісь ефекти. Тож, підігріті міфами, антивакцинатори пішли в інтернет замовляти сертифікат про щеплення. Зробити це можна і в Телеграм. Досить ввести в пошук ключові слова. Відкритий теж проекспериментував. А який алгоритм отримання сертифікату? Ви присилаєте свої дані, я йду к своєму врачу, оформляю сертифікат і відправляю його вам. Все роблю лично я, без посередників. Скільки це коштує? 2230 гривень. Предоплата 50%, то есть 1115. Система лояльності теж передбачена. За два сертифікати – знижка. Оплата через окремий застосунок. На виконання заявки – 4 дні. Обіцяють, сертифікат офіційний та згенерується в дії. Однак, чи справді внесуть дані до системи – питання відкрите. Можна перерахувати гроші і спіймати облизня. Потім, після оплати, з вами зв'яжеться врач і все ще раз уточніть. А як я зрозумію, що це лікар, а не якийсь шахрай? Я вам дам його номер. Не беспокойтесь. Цифровий ковід-сертифікат сфальшувати не можна, бо він містить унікальний QR-код, акцентує заступник голови облдержадміністрації Іванна Човний. Єдине, що недостовірне – це дані про факт щеплення, які лікар вносить до Єбази охорони здоров'я. Вам реально вкололи дозу вакцини або цю дозу вкололи, ну, як ми кажемо, дивану, да, або крісло – це тільки на совісті лікаря, який зробив такий неправильний висновок. Вже фінальна стадія – сертифікат, він не має до цього, ну, до причини виникнення його в системі, да, він не має відношення. В Україні поліція вже відкрила майже 900 кримінальних проваджень за фактом фальсифікації ковід-сертифікатів. З них 4 – на Дніпропетровщині. Такі злочини кваліфікують за статтею «Підробка документів», яка передбачає арешт до 3 років. Покупцям фейку – штраф. Але Верховна Рада хоче посилити відповідальність. Там штрафи набагато більше для медпрацівників, це від 34 тисяч до 170, плюс позбавлення волі до 3 років. Для тих, хто виробляє, там штраф трошки менший, до 85 тисяч гривень. Та головний ризик виникає тоді, коли покупці документів вирішують щепитися по-справжньому. Однак система Хелсі показує, вони вже вакциновані. На сьогодні це тупікова ситуація. То вже якщо ти сказав, що ти щеплений, в тебе вже внесені бази даних, і ти маєш ще міжнародне свідоцтво, чи ти маєш ковід-сертифікат, то вже тобі нема куди зареєструвати і зробити ту вакцину в правовому полі. Брехня погіршує і епідеміологічну ситуацію, наголошують медики. Людина з фейк-сертифікатом може тяжко захворіти. Інформація потрапляє до загальної статистики.
Ми розраховуємо на те, що у щепленої людини вже є якийсь захисний титр антитіл. Тобто ця людина вже ми розраховуємо на якийсь перебіг захворювання. Бум махінацій на тлі пожвавлення хвороби. Дніпропетровщина серед лідерів в Україні за рівнем захворюваності. Щодня до 2000 нових випадків. Рівень госпіталізації недужих високий. Тільки в лікарні Мечникова з 230 ковідних ліжок зайняті 200. Те пацієнти, які к нам поступають вакциновані, ну їх, к сожалению, дуже малий процент, вони переносять це заболівання в стаціонарних умовах, але виписуються домой. А, к сожалению, погибають ті пацієнти, які не вакциновані. Вакцинувалися вже більш ніж 1,5 мільйона мешканців області, з них майже половина – дводозно. В Україні повністю щеплені 18% людей, практично 8% отримали першу дозу. Це чи не найгірший показник у Європі. У МОЗ зазначають, тільки не щепиться половина українців, можна буде йти за третьою бустерною дозою. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець. Open News. Телеканал «Відкритий».